У новому випуску усі свої. Ні хао ма? Во хен хао. Ніна. Інтерв'ю із мандрівником та актором дубляжу Юрієм Бордуном. Озвучував роль 55-річного, можна навіть 60-річного чоловіка. Про подорожі, китайський кінематограф та життя у Піднебесній. Я з України, він. Я знаю, у вас дуже гарні дівчата. Інколи ще можу сказати, що вони знають Шевченка Андрія. Усі свої. Дивіться у п'ятницю о 19:45 тільки на телеканалі Sirius.